Яка сіль лежить на наших полицях? Небезпечно це споживати. Ми заглянули під упаковку. Це достатньо токсична речовина. Знайшли місця, де біле золото тече з-під землі. Дуже солена вода. Побували на закинутих соляних шахтах та єдиній ще дихаючій соливарні. Сіль землі. Хіба може бути щось краще? Ми розклали на молекулу сам солевидобуток в нашій країні, аби зрозуміти, хто вкрав українців сіль. І готові поділитися з вами солоною правдою. Без неї не смачно, без неї небезпечно, без неї неможливо технологічно. Проста кухонна сіль. Колись у війні за неї падали імперії, а ми віддали її просто так. Щороку в Україні з'їдають 450 тисяч тонн твердого хлориду натрію. І любимо ми сіль більше за інших. На день українці споживають її 12,5 грамів, що вдвічі більше норми. Сіль – стратегічний товар не лише на кухні. Технічною сіллю посипають дороги взимку. Вона потрібна в металургії, нафтопереробці, хімічній промисловості, медицині, для виробництва паперу та скла, фарб та ліків. До повномасштабного вторгнення українська економіка потребувала майже 1 мільйон тонн солі. І вся вона була вітчизняна. Проблеми були лише дві – корупція і монополія. І війна моментально це виявила. Росіяни окупували Солидар, а з ним і Артемсіль – єдине підприємство, яке не лише покривало практично усі потреби в солі, але й продавало в майже 20 країн. Завод став зоною бойових дій. Цехи підприємства згоріли, обладнання знищене, будівлі зруйновані. Україна, яка забезпечувала білим золотом і себе, і інших, нині змушена витрачати валюту та шукати сіль по усьому світові. За даними митниці, замість заробітку на солі у 2022, 2023 та 2024 ми витрачаємо на неї по 100 мільйонів доларів щороку. А плюс рахуйте, що 90% вартості солі – це доставка. І веземо ми її найбільше з Єгипту, Туреччини та Румунії. Все це виглядає як постріл у власну ногу. І якби лише це. Купила сіль, думаю, що там може бути. Я читаю. І знаєте, що написано? Що цей агент, Е536, є похідним від ціаністого калію. Отрути, швидкої дії. Нормально? Кілька місяців тому через небезпечну домішку в єгипетській солі в мережі піднялася справжня буря. Тож ми вирішили заглянути під упаковку і віддати її експертам. Не лише перевірити її смак, бо господині стали нарікати, мовляв, сіль вже не така солона. Це одна із моїх найскладніших дегустацій. А ще й проаналізувати розчинність білого золота Небезпечно це споживати. та чистоту. Зверху плаває якийсь бруд. Ця сіль є проблемною, я б її не допустила до реалізації. І у цьому нам допоможе фахівчиня з питань якості та безпечності харчових продуктів професорка Олена Сидоренко. Та ми копнули ще глибше і вирішили віддати кристалики солі з українських полиць на дослідження науковцям-хімікам. Отже, маємо 8 пакетів солі. Я їх придбала у 4 різних супермаркетах столиці і 1 пакет з Львівщини, Дрогобича. Різні виробники, сіль різних країн. Для чистоти експерименту я пересипаю сіль у 8 однакових пакетів та нумерую зразки, аби у відділі аналітичної хімії Інституту монокристалів Національної академії наук, де будуть перевіряти сіль, не знали ні виробника, ні країну походження. Держава висуває чіткі вимоги до якості цієї харчової добавки. З років хімії ми знаємо, харчова сіль – це мінімум на 97% хлорид натрію. Та саме ті кілька відсотків, що лишаються, є найпідступнішою частиною домішок. І одна справа, коли у солі багато заліза, і зовсім інша, коли підсоливши борщ, ми з'їли мікродозу токсичних стронцію, алюмінію, цинку чи миш'яку. Важкі метали в солі, загалом понад 20 мікроелементів, і будуть шукати хіміки. Щоб з'ясувати, яка якість солі, яку сьогодні продають на українських поличках. А поки лаборанти вивчали хімічний склад, ми почали розкладати на молекулу сам солевидобуток в нашій країні, аби з'ясувати, куди зникла українська сіль. І те, що дізналися, нас буквально розлютило.
Україна багата на сіль. У наших надрах 16 мільярдів тонн лише офіційно підрахованих запасів. Насправді солі в рази більше. Цього б вистачило на мільйони років. Але ми її практично не видобуваємо. Причому у нас 14 офіційних родовищ. Ця копалина є ось тут, на Донбасі, Прикарпатті, Закарпатті, менше на півдні. Добували ми також морську сіль в анексованому Криму. У нас же ж не лише були родовища кам'яної солі викопною. У нас ще видобувала сіль з природних розсолів, це Прикарпаття. У нас були дуже гарне відпрацювання басейновим способом з отриманням морської солі. Тобто у нас було дуже багато підприємств і більш-менш рівномірно розподілялось. А зараз болюча статистика. З понад десятка підприємств, які на початку 90-х видобували сілі і забезпечували не лише внутрішній ринок, але й імпортували за кордон, нині лишилося одне. І справа тут не лише в окупації. Все навіть навпаки. Фактично Україна вперше в історії не забезпечена власною харчовою сіллю. І це наслідки не тільки війни, фактично відсутності потрібної державної політики. До початку 2000-х років з цього моменту держава все менше стала цікавитися кам'яною сіллю, вважаючи, що питання вирішено одним родовищем. Це Дрогобич, місто, про яке кажуть, у ньому вся сіль. На його гербі 9 топок солі, конусоподібних форм для зберігання і перевезення білого золота. Їстівний мінерал багато століть тому дав життя місту. Солевидобутком тут займалися завжди. Сіль землі. Хіба може бути щось краще? У самісінькому серці Дрогобича, між легендарними дерев'яним храмом Святого Юра, що з'явився теж завдяки солеварам, та старовинною церквою Воздвиження Чесного Христа, діє єдина тепер на всю Україну солеварня. Навколо, м'яко кажучи, не дуже респектабельна картинка. Старі занедбані будинки. Та насправді ми на унікальному та найстарішому в Україні підприємстві. Тут уже понад 6 століть видобувають біле золото. І метод той же, що і 600 років тому виварюють з природної ропи. Ось ця дерев'яна будівля з дивним дахом позаду мене – це єдина на підприємстві соляна шахта. І діє вона, увага, з 15 століття. Це Оксана Бунда, одна з тих, хто намагається врятувати унікальне підприємство. Добрий день, рада вас бачити. Працює на Дрогобицькій солеварні вже 45 років. Вона тут і технологиня, і гідрогеологиня, і гід. Сіль дуже агресивна для металу. У нас дуже все ржавіє. Чуєте звук? Оце поступає розсіл. Є 12 поверхів донизу. І кожен поверх має висоту 4 метри. Уже на 6-й поверх він вже затоплений розсолом. Шахта – це соляна криниця, яка постійно, без жодного втручання людей, наповнюється солоною водою. Дуже солоною. Сюди тече так приблизно десь 2,3 куба розсолу кожної години, і ми так його і повинні видобувати. Тоді і концентрація не змінюється, а тут, до речі, концентрація до 300 грам на літр. Це більше, ніж в Мертвому морі. Таких шахт-криниць раніше мали 3. Солену групу звідси з-під землі спочатку доставали вручну відрами, потім працювали коні, згодом солену воду качала така нафтокачалка, а зараз спеціальний глибинний насос. По суті, це єдине нововведення в процесі видобутку Дрогобицької солі. Цим дерев'яним сходам 200 років. Качають сировицю, так тут звуть солену воду, щогодини лише по 10 хвилин, щоб не нашкодити і запобігти утворенню провалю у центрі міста. І заповнюють соленим розсолом ось ці 200-річні закам'янілі від солі дерев'яні ємності, по 100 кубів кожна. Таких в Європі більше ніде немає. І от тут відбувається важливий технологічний процес – очищення розсолу від мулу. Під дією сили тяжіння мул буде осідати. Розсіл відстоюється тут у солезбірнику мінімум 12 годин. Тут добре відчувається приємна концентрація солі в повітрі. Спостерігаю, як люди, які тяжко дихають, вони сюди заходять, і потім вони мені говорять: ой, нам тут стало добре, ми тут краще дихаємо. На жаль, ми маємо зараз в робочому стані один збірник. Було 3.
Опісля відбувається справжня алхімічна магія. Розсіл заливають в ось такі залізні панви. Підігрівають ропу дровами. Температура запускає процес кристалізації. Процес соловаріння не змінився. Він такий самий зараз, як і 600 років тому. Ви бачите, кипить ропа, і соливар звичайною лопатою вручну дістає кристалики солі з цього кип'ятку соленого. Тут народжується сіль. Бачите, яка вона красива. Квітка соляна, трояндочки соляні такі виходять. На соливарні нині працює 150 працівників. Практично все тут роблять вручну. Раніше козаки сіль возили на волах, а тут на Дрогобицькій соливарні спосіб майже не змінився. Хіба замість волів ось такий тракторець. Викачують щодоби 55 кубів розсолу, але виварюють лише 7-му частину – 8 кубів. Залишок ропи продають на хлібзаводи. Хотіли би варити білого золота більше, та старенькі, напівзруйновані виробничі приміщення не дозволяють. Потужності майже зношені, а могли втратити все, як і десяток інших соливарень у цьому регіоні. Коли використовувати блакитне паливо для виварювання солі стало нерентабельно, газ став дорожчим за сіль, орендар у 2013-му з Дрогобицької соливарні пішов. За борги газ відрізали. Ліцензія на видобуток закінчилася. На гектари в центрі міста поклали око. Частина колективу пішла, але не всі. Добрий день. Доброго дня. Бухгалтерія, серце підприємства, так? Так. І мозок. Для нас так сільзавод. Він під крапельницями, він у реанімації, але ми не дамо йому померти. Якщо підприємство залишити, напевно, на тиждень, його би розібрали, скажімо, бомжі. Бухгалтер Ольга Чайка – одна з тих, хто взявся рятувати сільзавод. Поїхала до столичних чиновників. Всю дорогу молилася, бо я дуже хвилювалася, чи нам щось вдасться, але вдалося. Все почати з нуля. Взялися за документи, почали знову виварювати сіль на дровах і перетворювати завод на туристичну принаду регіону. Запрацювало, все димить, вариться сіль, все буде. Після соледефіциту у 22-му потужності збільшили до можливого максимуму. Варять цілодобово у кілька змін. Щомісяця вдається виварити 60 тонн солі. В масштабах України це крапля в морі, але ж своя і здатна закрити потреби регіону. При максимальному виробництві ми будемо складати близько 4% споживання українцями солі. Та для цього потрібно оновити технологію, придбати сучасне обладнання. На це потрібні гроші. Доходи є, каже директор. Там близько 2 мільйонів дохід від продажу солі, від ропи близько 800 тисяч. Ми не є збиткові, як хтось про нас це говорить, це дуже важливо. Та Дрогобицький соливарний ще до повномасштабного вторгнення передали у фонд держмайна України, аби продати інвестору. Для підприємства це означає... Навіть якщо ми будемо мати і більше виробництво, і реалізацію більшу, ми все рівно 90% віддамо державі з прибутку. І нам не вдавалося довгий час, ми писали листи, щоб щось нам залишили на капітальні інвестиції. З нашого ж прибутку. Не вдавалося. А тепер тим більше війна. Продати завод і зобов'язати нового господаря не знищувати соловарню фонд держмайна не має права. Поки війна, це забороняють українські закони. На сьогодні ми утримуємось від виставлення на аукціон у зв'язку з тим, що не можемо на період воєнного стану передбачити збереження основного профілю як обов'язок для нового покупця. Це можна і варто було би вирішити окремим законом, бо сіль вітчизняну більше брати ніде. Та єдиний на всю Україну діючий виробник солі, попри стратегічний продукт, кажуть, стратегічного значення немає. Він не є стратегічним. Тобто ні інвестору продати, ні дозволити самому на ноги стати. Держава діє традиційно ніяк. Ви чули про, скажімо, національну програму, оскільки це стратегічна річ сіль, як ми що почали, що існує чи державна програма, чи стратегія щодо української солі? Я не чув. І ви не чули.
Тим часом наша фахівчиня з питань якості та безпечності харчових продуктів Олена Сидоренко вивчає маркування на пачках і одразу помічає у двох виробників – солі єгипетський зразок 7 та албанський 8, той самий скандальний Є536. Антиспікаючий агент, тобто антизлежувач. Є 536 фероціанід калію для того, щоб сіль не була однією цеглиною. Крім того, він дає більш світлий колір. Він як освітлювач може бути. Це достатньо токсична речовина, але вміст нормується в дуже незначних кількостях. Це 0,01%. В європейських країнах це 0,02%. Тобто в нас дуже часто так буває, що норми є більш жорсткими. Він уже використовується там понад 30 років, тобто достатньо кількість часу, хоч і не 100 років. І тут уже ваш вибір. Для консервації огірків сіль з антизлежувачем краще не використовувати. Вони можуть бути м'якими при використанні, можуть там газ додатково надавати, і консервація не буде зберігатися, або кришки будуть злітати в процесі зберігання. А ось на цій упаковці з румунською сіллю зразок 3 бачимо вміст калію залізисто-синьородистого. Калій залізисто-синьородистий. Це більш незрозуміло для споживачів написано, щоб знали наші споживачі, що це той же Є536, якого всі налякалися. Лише одна упаковка з 8, які ми навмання придбали, зразок 6, українська, дрогобицька, кухонна, виварна. Нарешті бачимо 482, сіль, яка вироблена в Україні. Упаковка поліетиленова, і це добре для солі. Вона повинна герметично зберігатися. Захищена від впливу сонячних променів, непрозора. Сказали, що тут запах інший. А насправді зрозуміло, тут запах йодистий. Якщо запах моря, водоростей, ось він тут є. Я бачу, що йод міститься тут, і її можна використовувати вже у харчуванні. Саме от так, як написано, для профілактики захворювань. Всі інші – імпорт. І ось тут ще один підступний обман. Хоч на упаковці написано «Зроблено в Україні». Як це розуміти? Що значить «зроблено в Україні»? Що зроблено в Україні? Якщо упаковка, то варто було написати «упаковано в Україні» або «упаковка зроблена в Україні». Але ж сіль має турецьке походження, і ось це вже введення в оману споживача. Не вся сіль виготовлена за державними стандартами. Кілька зразків мали позначку ТУ, тобто технічні умови, або маркування взагалі не було. Це вам сигнал про гіршу якість. Краще купувати харчі з позначкою ДСТУ. Якщо це вироблено за технічними умовами, значить тут є якісь свої компоненти, які не передбачені стандартом. Я, чесно кажучи, здивована, тому що сіль – це простий продукт. Що ж там може виробляти за технічними умовами? Я розумію, ковбасу можна виробляти за технічними умовами, бо там багато складових. Але дуже часто ми стикаємося з тим на нашому ринку, що продукти, які вироблені за ДСТУ, мають стабільну якість, стабільний рівень безпечності, а продукти, які вироблені за ТУ, мають нижчий рівень якості. Так не повинно бути, але так є. Якщо сіль йодована, чим вона свіжіша, тим більша вірогідність, що йод в ній ще лишився. Їй має бути не більше, ніж півроку. Також її не варто використовувати для консервації. Зникне користь, якщо солитимете дуже гарячу чи кип'ячену їжу. Йод розкладається при термічній обробці, при варінні, а йодована сіль не завжди підходить для приготування їжі. Вона підходить тільки для підсолювання, досолювання різних страв, які вже в теплому або холодному стані знаходяться. Отже, за першим нашим критерієм перевірки, маркування та обізнаність для покупця перемагає зразок 8 – сіль з Албанії. Лише цей виробник детально розписав на упаковці склад. Та все одно їсти сіль з Албанії, коли її повно в Україні – дивно. Передкарпаття – регіон, що охоплює одразу 3 області – Львівську, Івано-Франківську та Чернівецьку. А це герби тутешніх містечок. Помітили спільний елемент – топкосолі. Біле золото тут у підніжжі Карпат видобували віками і для себе, і на продаж. Майже в кожному селі була маленька така жупа, там варили в баняках варили сіль. І за цісаря, і за короля, і за совєтів. Цей край називали соляним.
Ми в краєзнавчому музеї. Ось подивіться, що тут є центральним експонатом. Ось така топка солі. Нам дозволили її потримати. Вона десь 1950-х років. Вигляд, щоправда, такий дещо незграбний. Її просто обмотали скотчем, аби її так краще зберігати. Назва регіону Галичина походить від грецького слова «галас», що перекладається як «сіль». Бо надра тут багаті на поклади кам'яної солі. Колись тут було море. Ті всі великі поклади ропи, також кам'яної солі в Закарпатті, все це робота моря. Нині солені ріки під землею і не тільки. Ось місце, де біле золото просто витікає з-під землі. І таких тут, на Прикарпатті, джерел безліч. Пробую. Дуже солена вода. Дивіться, я просто намочила руки у цьому солоному джерелі, і вони повністю стали білі. Це долина, містечко на Івано-Франківщині. Ось дивіться, будь ласка, так колись виглядало приміщення контори Долинського сільзаводу. А таке приміщення, воно залишилося зараз. Суцільні руїни. Ось на що перетворився колись один з найпотужніших в регіоні Долинський сільзавод. Ще 12 років тому тут були перекриття, дах, вікна і двері. А за 12 років місцеві почали палити дах, потім забирати і здавати це дерево і розбирати потроху цегляні стіни. Це залишки колись модернової шахти Барбара. Тепер тут живуть лелеки. За пару років оце доведено до такого рівня. Така сама доля спіткала завод у сусідньому Болехові. Ось ці цегляні руїни – це єдине, що залишилося від колись легендарного Болехівського солезаводу. А ось ця колода – це все, що лишилося від дерев'яних ван, в яких ропу виварювали, аби видобувати сіль. Ця наша сіль в основному відправлялася до Москви. Це приблизно 40 тонн в добу. Якість солі була досить високою. В тій сировиці, яку діставали в ропу, досить високий процент був солі, власне, і виходила сіль чиста, біла, смачна. А ще раніше звідси біле золото соляним шляхом возили до Угорщини, Польщі, Литви та Східної України. Єдиний процес, який сьогодні відбувається тут, це розкрадання ось такої цегли. Її звідси буквально вибивають, потім розрізають такими тоненькими пластинами, напевно, десь їх 10 штук з одної цегли, і продають. А потім з цих пластин роблять оздоблення ресторанів у Львові, Києві та інших містах. Хто працював на сільзаводі, нас кажуть по-місцевому Саліна, по-польськи Саліна, то був паном. Цей чоловік – перший міський голова Болехово-Незалежної України. Показує мені світлини з місцевого архіву. Єдине, що береже пам'ять містоутворюючого підприємства. Так виглядало виробничий цех, вежа з годинником, виробниче приміщення, тут частина лікувальний корпус, де люди приймали соляні теплі ванни. Для тих хворих приписувалися такі ванни, хто мав проблеми з суглобами. З болем в голосі розказує про втрачені можливості. Тут просто є ознака повної безгосподарності, повної, абсолютної дикості. Запаси солі, кухонної тільки на території Прикарпаття 100 років можна годувати тою сіллю 5 мільярдів людей. Залишки цих соляних заводів, як і Дрогобицька солеварня, власність державна. І ви бачите позаду мене, як держава догаздувалася у лиці Фонду державного майна України. Міський голова Долини каже, хочуть взятися за порятунок та не можуть навіть охорону поставити. Але зрозумійте правильно, будь-які видатки на не свій об'єкт та правоохоронними органами розцінюються як нецільове використання коштів. Для нас солеварня – це наша історія, це наша культура. Ми би хотіли його відновити. Готові купити, але фонд держмайна за 5 років все ніяк не може підготувати її до аукціону. Але я думаю, що фонд держмайна, поки не зрозуміє, що це його головний біль, доти нічого не буде робити. Ми отримали об'єкт вже не працюючий.
Немає директора, немає бухгалтера. Тобто потрібно підняти, як обліковується це майно. Ну, це дуже непрості речі. І на якій стадії цей процес? Я вам точно зараз терміни не скажу, коли ми завершимо, от саме по цьому об'єкту, коли ми завершимо, не скажу вам. Інвестор, який може купити залишки солезаводу, є. Він 2 роки тому придбав у держави ліцензію на видобуток кам'яної солі на Долинському родовищі. Ми бачимо, що ми зможемо видобувати тут біля 30 тисяч тонн на рік, згідно спецдозволу. Це не настільки багато для України, але ця сіль Долинського родовища слід використовувати виключно для харчової промисловості, для харчових потреб, для кулінарії. Тобто вона має значно вищу цінність, ніж там інша сіль, яка видобувається там шахтним методом. Видобуток ще не розпочали, готують документи, погоджують дозволи, будують, поки на папері, логістику та вивчають вплив на довкілля. Це не кар'єр, який просто заїхав, зняв кришу і копаєш. Тут купа свердловин, які в різному стані, треба їх всі детально вивчити. Сподіваюся, що ми на наступний рік зможемо вийти на видобування. Це не може бути швидко. Усі запаси, які в нас є, у різному ступені вивчені, не підготовлені до безпосереднього початку видобувних робіт, і величезна кількість дрібних родовищ, за рахунок яких зараз на неокупованих територіях можна було б швидко розпочинати видобування солі, неможливо це зробити, тому що ділянки розкуповуються непідготовленими підприємствами, які не розуміють, що з цими запасами робити. І поки ми розбиралися в соливарній галузі, експерти вже прийшли до висновку щодо солі з нинішніх українських прилавків. І чи думали ви, як багато бруду ви купили замість солі? Так, наливаємо водою дистильованою, спостерігаємо. Наша фахівчиня береться і нюхати сіль, і сьорбати ропу. Це одна із моїх найскладніших дегустацій. Солений чистий смак. І ось маємо висновок. Перший зразок йодована сіль, яку до нас завезли з Румунії, перевірку не витримала. Вона брудна. Я б її віднесла до категорії технічної. Небезпечно це споживати. От зверху плаває якийсь бруд. Но я б її не допустила до реалізації. Це антирейтинг наш. Насторожив також зразок 7. Це кристали з Єгипту. У цій солі наша фахівчиня нанюхала проблему. Є якийсь компонент, який дає якийсь нехарактерний запах і присмак. Але смак гостро-солений. А от українська виявилася однією з найсмачніших. Тут є домішки, це менш прозора, але солений, характерний. Я б сказала, смачно-солений смак навіть. А це вже по інший бік гір – Закарпаття. Тут теж є сіль, яку можна із ропи виварювати і в шахтах копати. Найвідоміше родовище регіону – Солотвинське. Але нині легше добути сіль зі сліз, ніж з колишньої гордості регіону. Солотвине – містечко на кордоні з Румунією. Століттями тут добували сіль. Найкращі часи мали понад 900 тисяч тонн солі. Але через злочинну безгосподарність шахти, які пережили розвал імперії, революції та війни, затопило водою. У 2010-му при незалежній Україні. Місцева сіль дуже чиста, домішок мінімум. Колись на її видобуток діяла державна монополія, а торгівлю контролювало Міністерство фінансів. Але сталася справжнісінька диверсія, яку назвали технічною катастрофою. 22 червня внаслідок зношення деталей установки та виходу з ладу основного та резервного водяних насосів для відкачки води, які знаходяться на 470-метровій глибині, сталося затоплення шахти Солотвинського соляного рудника. Щоденні прямі збитки складають 84 300 гривень. Тут були побудовані на глибині порядка 30 метрів штольні. І ці штольні приймали воду, відводили і пускали в тісу. Свого часу керівництво, яке було, ліквідували цей участок, який займався осушенням. Вода пішла в шахту, були і інші причини. Я розумію, що коли був Бахмут, Артемовськ, і там видобували сіль, то Солотвино було в якійсь мірі конкурентом. І Солотвино трошечки
піддавлювали. Місцеві пошепки розповідають, солевидобуток тут навмисно довели до аварійного стану. За однією з версій хотіли прибрати конкурентів у Донецької солі. За іншою, горе-господарі хотіли довести до банкрутства шахти, а потім купити за копійки. Але порушивши технологічний процес відкачування води з-під землі, люди програли стихії. Там просто почались екологічні проблеми, і у цей час держава повністю кинула родовище, хоча мала відповідати, і міністерство мало відповідати. Кинула родовище на призволяще, і природні процеси, природно-техногенні процеси практично привели до знищення шахт. Підземелля затопило разом з колосальними запасами солі. Тут солі я думаю, на 1000 років, може на 2. Разом із шахтами Україна втратила унікальну підземну лікарню. Це було 20 травня 2010 року. Я цей день дуже добре пам'ятаю. Дуже добре. В той день якраз перестало існувати наше підземне відділення. У соляних шахтах під містом багато років працювала відома на весь світ алерголікарня. Хворих на астму там лікували без жодних пігулок та ін'єкцій. Їм треба було лише спуститися під землю і дихати. В шахті ліфта нас спускали до 380 метрів під землю. Там ми були цілу ніч. Температура в шахті була 24 градуси і влітку, і взимку. У стерильному, як в операційній мікрокліматі з ідеальною температурою для хворих 22 градуси, мікроби гинули, а пацієнти зцілювались. Ця жінка – одна з тих, хто відчула на собі дію соляних шахт. Ось я в підземеллі, в тій шахті, в 2002 році. Сиджу просто на солі. Знищує мікроби. Там були майже стерильні умови. Ефективність спелеотерапії у дітей, вона досягала 91%. Це є дуже великий показник ефективності. Солотвинська трагедія позбавила шансів на порятунок тисячі пацієнтів, які їхали сюди не лише з усієї України, але й світу. Ми взагалі не розуміли, як нам жити, як нам дихати. Туман навколо – це цілюща кам'яна сіль. Після того, як підземна лікарня була втрачена, тут створили 2 штучні соляні кімнати. Вони теж допомагають, але запаси солі закінчуються, ефективність нижча. Вона ефективна, але ми ніколи не можемо перевершити матінку природу. Це треба теж розуміти. Після повномасштабного вторгнення у Солотвиному щосезону аншлаг туристів. Люди їдуть на місцеві озера з водою, як у Мертвому морі. Хоча місто Солотвино влада визнала зоною надзвичайної ситуації державного рівня. Воно провалюється під землю. Там понад 100 карстових проваль, які прогресують. Це провалля росте? Росте. Раніше було 2 озерця, а зараз це загальне озеро з таким солідним обсягом води. Обсяг порядка десь 2-2,5 мільйона кубів. Ніхто не знає, де завтра завалиться. Ніхто не знає, що завтра може бути. Але не все втрачено, переконаний мій співрозмовник. Артем Соль видобував там 1,5-2 мільйона тонн в год. Тут можна стільки ж, для цього треба побудувати шахту. Нова шахта повинна бути з лікарнею. Тут треба зробити курорт на рівні Карлових Вар, Баден-Бадена і всіх інших. З такою сіллю, поряд з кордоном, це клад. Але, чесно кажучи, зі сторони держави я сьогодні не бачу зацікавленості. В Інституті соляної промисловості цю інформацію нам теж підтвердили. Дійсно, на Солотвинському родовищі залишилась величезна кількість запасів. Є і зовсім нова недоторкана ділянка, на якій нашим інститутом ще у 2009 році було визначена можливість, і навіть перші креслення були на будівництво нової шахти. І от з 9-10 року ми постійно намагались оце питання просунути і звертались на різних рівнях і до державної влади, і до підприємців зацікавлених, і до інвесторів потенційних, але не пробили це питання, на жаль. Будувати нову шахту у 2023 році вирішили не в Солотвиному, а поряд на абсолютно новому Теріблянському родовищу. Тут сіль гірша, але глибоко копати не потрібно.
Закарпаття зможе повністю забезпечити українців технічною та харчовою сіллю, заявила у 23-му місцева влада. Роботу та прихисток тут знайшли шахтарі з окупованого Солидару Артемсолі. За цим парканом соляна шахта. Та сама, яка, як обіцяла обласна влада Закарпаття, мала забезпечити сіллю Україну на 100%. Як ви думаєте, скільки нині тут видобувають кам'яної солі? 50 або 25% від обіцяного? Насправді, і, на жаль, шахта зараз не працює, тому що власники посварилися і вирішили вести бізнес за принципом «та не дістанься ти нікому». Підземний комбайн встиг накопати з-під землі усього лише 6 тонн технічної солі. Шахта пропрацювала 3 місяці і стала. Офіційна версія зупинки, каже її директор – корпоративний конфлікт. І почався він щойно, акціонери відчули смак перших соляних грошей. Конфлікт триває 2-й рік. До того, як шахта почала видавати продукцію, все було добре, все було нормально, підприємство працювало, було 54 працівники. Ми за рік сплатили 8,5 мільйонів податку, лише податку. Ми вислухали 2 сторони. З одним інвестором поспілкувалися телефоном. Чому зупинилося видобуток солі? Тому що шахту захотіли віджати, забрати в мене. З іншим зустрілися особисто. Частина акціонерів бореться з рейдерським захопленням цього підприємства. Один одного звинувачують в рейдерстві, позови є навіть у Верховному суді. Ця історія заслуговує на окреме розслідування. Та головне, що видно неозброєним оком – Україна далеко від лінії фронту отримала чергове недіюче родовище солі. На жаль, вони багато чого кажуть, а геоконтроль зараз не працює. Я бачу в одних документах, вони кажуть про вилуговування, в інших документах вони кажуть про будівництво шахти. Вилуговування – це свердловини з поверхні, водою розчиняється сіль, піднімається розсіл. Родовище куплене людьми, які знають проблему, що немає солі, знають проблему, що немає кам'яної солі зовсім в Україні. І така нагода, і в нас родовище солі. А давайте працювати, давайте її копати. От у прямому сенсі копати. Не відпрацьовувати там нормальним законним шляхом, а копати. Тому вони пішли найлегшим шляхом. Я думаю, що вони сподівалися, що вони отримають цю сіль і будуть дуже гарно її продавати. Ну і, до речі, зустрітися з нами голова Закарпатської адміністрації з цього приводу так і не зміг. З керівництва зараз ніхто вам цього не може прокоментувати. Тим часом вже маємо результати з лабораторії. Токсичні цинк, алюміній, кальцій, магній, стронцій, миш'як, свинець є у кожному зразку. Але їх вміст не перевищує дозволених державою доз. Все в нормі. А от склад солей відрізняється. Якість солі дуже різна, вона може містити багато домішок. Важливо, щоб сіль була очищена до належного ступеня. Перший зразок, йодована сіль з Румунії, яку Олена Сидоренко рекомендувала зняти з продажу, має найбільшу кількість важких металів. У ньому найвищий, в порівнянні з іншими, вміст токсичного алюмінію. Якщо у всіх зразках менше 1 мікрограму на кілограм, то тут його в 7 разів більше. А ще в цій солі найбільше кадмію. Не перевищує норму, менше в 100 разів, але більше порівняно з іншими. Кадмій – це токсичний метал, який може зумовлювати різні збої в пам'яті можуть бути. Точно так же, як ртуть, свинець, тобто кадмію. Вміст його повинен бути мінімальний. Максимальна кількість барію, міді, багатого заліза лідирує за кількістю свинцю – 61 мікрограм на кілограм. Багато його є в солях з Італії та Албанії. А от в українській солі свинцю найменше – лише 3 мікрограми на кілограм. За цим критерієм я тепер можу з чистою совістю надати українському виробнику перше місце. Підвищений вміст кальцію і магнію говорить якраз про те, що необхідно все ж таки пропрацювати на технологічній лінії очищення цієї солі. Тобто треба підприємство наше зробити більш технологічним, для того, щоб не було
так багато в нормі, але багато різних домішок. І ще одна деталь. Сіль з Туреччини має рекордну кількість літію. По літію це такий метал, що його недостача сприяє поганому настрою, депресії, тобто розладам нервової системи, але його перебільшення теж сприяє розладу шлунково-кишкового тракту, діяльності нирок, інших всього організму. Сіль є необхідним компонентом харчування, тому за цей продукт мають відповідати. Це те, що використовується щодня, фактично так, як і вода. Україна втратила власну сіль і через війну, і через злочинну господарність, і через відсутність державної політики. У нас є і колосальні запаси, є і кадри. Діє єдиний в Європі науковий інститут, що розробляє обладнання для солезаводів і, зокрема, має напрацювання будівництва маленьких автономних солеварень з переробки ропи. У світі на його послуги вишукувалась черга. Фахівці кажуть, Україна має всі можливості вийти з кризи в соляній галузі і знову потрапити в клуб країн, що експортують сіль. Але для цього держава повинна визначитись, чи хоче вона витрачати сотні мільйонів доларів на чужу сіль, коли має під ногами свою на мільйони років. Оксана Радіонова, Валентин Шелко та Наталка Кучеренко. ТСН Тиждень 1+1.